Маломобільні групи населення відтепер можуть отримати адмінпослуги просто вдома. 21 червня 33 мобільні кейси надання адмінпослуг передали територіальним громадам Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. У нас їх отримають Дніпро, Покров, СМТ Петропавлівка, Жовті Води, Новомосковськ, Вільногірськ, Нікополь і Павлоград. Завдяки мобільному офісу мешканці віддалених територій, люди похилого віку, люди з інвалідністю та громадяни, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, зможуть отримати послуги, не відвідуючи установи. Трьом областям кейси передали від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, що діє за дорученням уряду Німеччини. Представник компанії розповів, в Європі мобільне надання адмінпослуг успішно працює декілька років. На початку ідея виникла тому, що багато людей прагнуть жити у містах. Відповідно, люди у сільській місцевості не отримують цих послуг з простої причини. Там немає сенсу та недоцільно створювати такі центри надання послуг. Таким чином виникла ідея мобільності співробітників соцслужб, які могли б переміщуватись та надавати послуги у віддалених областях. Мобільний офіс складається із кейсу, який містить ноутбук, кольоровий принтер, сканер, портативний считувач ID-карток для перевірки особи людини, камеру для відеофіксації процесу обслуговування клієнтів і модем для доступу до мережі інтернет. Працівники адмінпослуг зазначають, це значно покращить роботу із деякими громадянами. Кажуть, давно чекали на таке нововведення. Нам кейси ці дуже потрібні. Це питання вивчалось також, відвідували наше управління праці, воно є у нас передовим. Тому про цю послугу ми обговорювали і я так розумію, що дослухалися до нас. З кожним роком зростає маломобільні версії населення, тобто це особи з інвалідністю. Також, які не мають відвідати особисто центр надання послуг або управління праці. А соціальна тема – це сьогодні дуже актуальна тема. Ну дивіться, Кам'янський, коли започаткувала цей проєкт, він був зорієнтований виключно на осіб з інвалідністю. Після того, як цей проєкт почав тиражуватися вже теренам регіону, трошки ми змінили ракурс проєкту, його розширили. Тепер ми обслуговуємо і мешканців віддалених територій, і мешканців, які належать до маломобільних груп населення. Наприклад, це люди похилого віку, це матері, які самостійно виховують діточок.